Вітаю всіх підписників youtube каналу Віоліті про колекціонування. Звати мене Денис Мінін. Ми продовжуємо нашу, сподіваюсь, традицію вже запрошувати саме сюди на відеоподкаст цікавих колекціонерів. Сьогодні в мене в гостях Андрій Сізов, філателіст, людина, що крізь своє захоплення, крізь свою колекцію, може нам розповісти історію епох. Історію постатей. Історію, яку ми можемо побачити, відчути і зараз почути. Андрію, добрий день. Добрий день, вітаю вас. Дякую, що погодились на цю розмову. Те, що ми зараз бачимо на столі, це навіть не третина того, що ви взяли з собою. Я вже не кажу, що у вас є вдома. Так, um... у мене 15 шкафів шкофів і філателі з марками та конвертами. А, Андрію. Ваше захоплення розпочалось саме марками з того, що ви звернули увагу на номізматику, але через те, що номізматика так чи іншим чином підробляється, ви звернули увагу на марки. Які марки е вас захопили? Е, ну, дивіться, моє увлічення почалося у 2011 році. Коли появились інтернет-аукціони всякі, я в інтернеті почав до себе виділив дві речі. Я почав спочатку дійсно думаю, в дитинстві збирав нумізматику, продовжу. Ну нормально вже, вже в возрасті людина, яка починає збирати. Розумію, що дорогі монети дуже багато підробок метал, я бачу, що підробляють намного частіше, ніж бумагу. І якось я почав збирати з теми лічностей Ленін, Сталін, Гітлер і потім інші там, президенти і відомі політичні лічності. І коли я зібрав всю колекцію, у мене постало питання, що робити далі. А далі пішли конверти. Спочатку я починав. там з радянських конвертів, там за гривну купував, не більше. Потім прийшло осознання, потім почалася у 2014 році революція. І я попав в лютому місяці на Майдан. Коли Майдан оказався закритий, я вирішив себе. Запечатліть цю історію на поштовий конверти лічно сам. Так я покупав вже готові речі, а так я оказався на Майдані. І там я познайомився з дуже великою людиною. На жаль, ця людина померла в цьому році. Це кановець Олександр, який робив при житті неймовірні речі, такі як поштові естафети. Тобто, я рахую, що він мій вчитель. Тобто я всі навички філателіста приймав через нього. Тось і дуже йому вдячен за цього. За це давайте будемо показувати старт вашої колекції, так перед нами є альбом, і через вашу колекцію розкривати от з того, що ви дізнались від поважного пана, якого ви тільки що згадали. Тобто, що мав знати філателіст на початку свого захоплення, на початку своєї колекції. Ну, дивіться, я взяв один із альбомів, який на початок моєї колекції це був, це Лічності. Опять же, я коли починав, я не розбирався, почтова марка, не почтова, я просто збирав е, е, лічності. Ну, при збиранні е, я зрозумів, що вони діляться як на почтові, так і на почтові. В цьому альбомі е, представлені, наприклад, Лініана також е, і не почтові марки. От я почав... З такої теми, от ви бачите, наприклад, в 1970 році Леніану відмітили дуже багато країн. Ну, там, зараз Я вам покажу. От вже пішли на той випадок. Я І... думаю, що в Україні стільки пам'ятників Леніну не залишилось, скільки у вас Леніна в цьому альбомі. Напевно, так. Хоча були випадки, коли у мене на барахолки. Був Ленін, я купив його, кстати, в Лубнах трьохметровий. Оце відомий ну, пам'ятник, який продавали на Петрівці. У мене його це був я, да. Це був ви? <laughs> так, у мене було тоді п'ять этих самих ну, телекомпаній. І, ну, на жаль, і притом на, наразі я рахую, що не до часу його повертати, хоча. Були предпосилки, і це було законно з точки зору, що я. З точки зору законодавства України. Так, я повісив ціну на нього, хто хотів придбати за мільйон гривень. Будь ласка, хто хоче сфотати, там що це, 40. Или... Ну, він простояв тиждень. Мільйон ніхто не дав? Ніхто не дав, приїхала. Приїхали правоохоронці 20, і вирішили не давати 20... жодної копійки. Жодної копійки, так. Да. От, кстати, от Фінляндія випустила століття поэтому... Давайте повернемось до питання от, через вашу колекцію. Та показуйте її, так, далі так, ми будемо так, розглядати, якщо вам я хочу знову вказувати віддавати. до таких, да. таких віщей, коли я вже по, даже по фінансам дорос до такого рівня. Що, що це за рівень? Давайте пояснювати глядачам, які не дотичні до філателії. Я певен, що нас буде дивитися і ваша аудиторія, ваш youtube канал, ми про це згадаємо. Ви розповідаєте там не тільки про марки, розповідаєте. Ще і про листівки, ви показуєте свої екскурси барахолками. Ми до цього до добраємо. Про eBay да, розмовляли. Про, да. про eBay розмовляєте, де замовляєте багато марок. А, давайте почнемо з того, якщо нас дивиться зараз Нумізмат, колекціонер фотоапаратів, колекціонер Ретроігор. Чому це цінно? от те, що Саме на цій сторінці, на якій ви зараз зупинились? Е, ну, дивіться, оцю колекцію е, був, е, ну. Відомий такий колекціонер, він мешкав в Москві, а потім переїхав в місто Київ, і по фінансовій ситуації він продав мені ці марки. Це одне із зображень, яке було Троцького. Ви знаєте, що ця лічність була не в милості у радянської влади, тому його зображення було чуть ли не ідентично, Він основав ДСАФ. І он, як основатель ДСАФ, а от був запечатленно в 24 році е это видавництво Ростова. Е е я не пам'ятаю, як назва самої організації, але Ростовська типографія печатала його. І на сьогоднішній день, за 13 років, я таких марок не зустрічав ні на аукціонах, ні попадаються, наприклад, випадки в районі 50-60 доларів. Як ви це зібрали? Де ви це знайшли? Я от купив ці, цілу колекцію. От їх от, от у, я ж, у, у людини, яка мешкала в Москві і яка переїхала в місто Київ. А давайте зупинимось на так, бачимо Кеннеді, бачимо Гагаріна, бачимо Леніна. Наполеона. Тут багато да. лічностей, да. он даже пиле. Ну, я же, я сбираю только личности. Ну, в могут быть разные течения. То есть кто -то собирает, например, только там, одно место, которое он там мешкает, место Киев, например. Так. Это есть такие люди. Вот я бачу, кстати, на Виволите передачу с Дроздовским, с Одессы, ведомый. Он э, листивки, он документы сбирает. От у людини там більше 4,5 тисяч дореволюційних листівок з відом Одеси. Це це, це те, те, технічна праця. Я рахую, що не кожний. Ну, Не кожен за все життя може таке зібрати. Так, да? так, так, так. Ну, якщо ти збираєш років 30, я зрозумію. Ну я вам скажу зі свого прикладу, дуже багато матеріалу, звісно, знаходиться за кордоном. Приходиться. от У мене такі дорогі речі, в основному куплені за кордоном. Андрію, я повернусь до того, з чого розпочинали. Знову ж таки, нагадайте ім'я вашого вчителя Коневець Олександр. Коневець Олександр. От ви сказали, що ви. Через призму Олександра, через його поради, зрозуміли, що таке філетелія. Та? От для того, щоб я знову ж таки я кажу всім нашим глядачам, я тут, от за цим столом, щоразу, коли ви мене бачите, чи коли мене чуєте в наших аудіоверсіях подкаста, я задаю профанські питання, ставлю цілком свідомо задля того, щоб кожному, хто не дотичний до тієї чи іншої теми нумізматики, чи філетерії чи інших, їм було зрозуміло, як працює е ваша колекція, як вона збиралась. На що ви спирались на стартовому етапі та далі будемо йти вже, знаєте, за таким еволюційним плином часу та вашої колекції. Е, зрозум... От про що та про, про, про що? Про які поради, про який фундамент вам розповіли, що ви згадуєте зараз з такою теплою вдячністю? Е, ну, дивіться, я ще пару слов скажу про е, Каневса Олександра. Ну, дійсно велика людина, тому що не кожен таке зможе. От, наприклад, он зробив е, е, виставку. Е, то есть, поштову естафету, э, останній шлях Кабзаря. Тобто, коли э, 150 років було перепохованню Тараса Григоріча Шевченка, він поїхав, це э, був й рік кажется, поїхав в Санкт-Петербург. І e, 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 коли йшов воз з гробом Шевченка, і він в кожній e, зупинявся, він робив зупинку, приїжджав на ту поштову естафету, йому гасили, і він продовжав далі передвигатися по цьому маршруту. Тепер ми розуміємо, що таке поштова естафета. І розумієте, на, те, на, на той час він навіть мені при житті казав. E, Понімання з боку Росії було набагато більше, коли он, наприклад, в Глухов переїхав і там даже не даже чули по Укрпошті, не передали, що йде така поштова естафета. Тобто, підтримка почти Росії була набагато більша. організаційна спроможність. Можемо так і назвати. Ми і зараз можемо жартувати про Укрпошту. Що якщо ми зараз на наприклад відправляв вам посилку з подарунками на новий рік, вона дійде до 2026 року. Потім музеї пішли йому зустріч, йому зробили посмертну маску Кабзаря і. От він за все життя дуже багато проводив цієї ці виставки. Там у нього карта, мапа така була, де були зупинки, де ставив штемпель. Дуже красиво, дуже багато музеїв. І от його остання була естафета, вона продовжалась до його смерті. Він помер в травні. По незламній українці. То есть он з 22-го робив всі області, об'їхав, і он не доехал, только вот как раз, он, последні, откуда его уже привезли, это был Орехов. Ви знаєте, Запорож... Орехов Запорізької области, полетели, зараз це місто майже знищено росі... вона... артилерія. Да, да воно там. Дакабами. Останні рази робив відправлення з цього міста. Тобто, марка, ви розумієте, це як інструмент для таких вже відомих філателістів, які використовують. Ну от, наприклад, я вам покажу, коли вийшла марка русський корабль пошел далеко. А, давайте, вот давай, тут. да, давайте ми тоді, е, я попрошу закрити цей альбом, для того, щоб було та, по... Добре. структурно видніше. Так, да, я, ну, я робив теж такі бумеранги. Тобто, бачите, я це відправив Роману Глебову. Це автор а, фрази «Русський, да, русський корабль, іде? корабль на остров Зміїний». І мені от у Укрпошта, вчитуваючи, що на той час він був окупований, Повернула, як не вручено. Бачите, такий дуже бойовий конверт. В це моїй це конечно, називається естафета. Та? так? Так. І... Така невеличка, невеличка дистанція, можна сказати, так, та? так, 60-метровка. А... Да. І взагалі я таке хотів зробити рекорд, намагався, не намагався, а відправляв заявку в книгу рекордів Гіннеса про те, що. З одного голов поштампу було відправлено во всі офіційні країни ООН плюс незаконні території. Тобто, Це ви з Києва відправляли? Так, з Києва 200 з чимось країн. У мене відправ... є відправка. Тобто, і... І, є документальне підтвердження цього. і Документальне підтвердження, є і бумеранги, які поверталися зараз. Я де його положу? От он. Одну хвилинку. От так. хочу показати конверт. Это був відправлений мною у 2020 році, було 200 років з часу відкриття Антрактиди. Бачите, в таку ест... Естаніоні Королевстві, це таке маленьке островне mm -hmm. государство. Mm -hmm. І воно повернулося по в у 2024 році 5 років. Письмо десь шукала свого адресата. Що відповіла книга? Знаєте, рекордів? знаєте, яке відчуття таке якщо, якщо до вас повернувся лист. Да, я да, думаю, та... приблизно такі самі відчуття, коли ти посилку від Укрпошти отримуєш. <рес> ну може бути, да. чому книга рекордів Гіннеса? Ну ви ж зараз не кажете про це як про рекорд, який був зафіксований. Чому вони відмовили? відмовили вам? Відмовили бо тому що сказали, ми ну можуть такі бути випадки, що вже таке зроблено. Ми не можемо перевірити цей факт. Поэтому... Так ви, ж, ви ж ви ж перед ними, людина, яка каже, що вона є. Так, у мене є чек, чеки, чеки всі є самі фактично письма, які повернулися, тому що я багато е, бумерангів робив, так називаємо. Тобто відправляєш на, на існуючого адресата. Тобто вона mm. повинна до тебе. Тому що не да, ну, на, на сьогоднішній день треба ще мати телефон в Вілі, а на, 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 це буквально от з 23-го року Укрпошта вела, щоб телефони при. Відправки письма вказувати, а до цього не було. Пане, Поэтому... Андрій, так. давайте розкажемо глядацькій аудиторії, та що буде тепер прискіпливіше дивитись на розділ філателія, ті, хто ще не захоплюється настільки цією темою, як ви, про ціноутворення а а, тих чи інших марок. На що дивитись? Е, дивіться. от розкажу про сучасні речі. Вернусь к тому конверту, правда, це не він, він, це один із такої, як, як конверт. Так от, е, коли було спецпогашення, цей штемпель, це коли виходить випуск марки, проходить спецпогашення. Приходять урочисте спецпогашення, от голова Укрпошти Смілянський. Робив спецпогашення цієї народної марки. Так от, ви пам'ятаєте, який був Черги ажиатаж. Що... 10 тисяч. У, у можна було в фігурі Гіннеса, це точно можна було занести цю чергу. Ну, не знаю, Укрпошта цим, напевно, не, не займалася. Тому от, я взяв два автографа і. Без задньої думки думав, що ну от у мене підписники спитали там з Америки, кстати, людини заможні, скажімо так. Скільки коштує конверт? Ну Я думав, ну скільки там відомі автографи, там навіть Рузвельта можна там за 150 доларів знайти, там 100 доларів. Давайте скажемо, чиї автографи. Автографи Смілянського та Глібова, так. Да. І Глебова той, да. що сказав, та русський да, корабль, так. Русський корабль. Так, було два автографа. І я, он, я йому сказав 50 доларів. Ну, Мені людина не відповіла, я собі виставляю на, на eBay з долара. Це було, знаєте, по числам я навіть пам'ятаю, 17 квітня. Да? Марка вийшла 12 квітня, от це вже почали п'ятий день. І оно як гриби. Тобто я просипався кожного дня, у мене серцеб'єння тоді було. Просипаєшся, в інтернет дивишся, тобі за ніч просто на ставках набили 2-3 тисячі доларів. И, вам кажу остаточну ціну, просто не повірите. Тобто я на той час, марка коштувала 23 гривні, конверт коштував 6 гривень, 29 Ну то, що ти свій час пішов, уділив, ти своїми руками ну, зробив. 30 гривень тобі обійшлася сам конверт з маркою. Штемпель ставить Укрпошта безкоштовно. Я виставив з долара. Закінчується аукціон. Не повірить, 600 доларів перший аукціон. Було Київ гашення. Було Севастополь – гашення. і Крим було гашення. Другий 6,400 і третій 6,700. Останні два конверти один в Сінгапур і два конверти в Швейцарію. 22 тисячі тисячі 22 доларів. доларів. Доларів, я, чесно кажучи, навіть Смілянський за мною казав, мені, це як, знаєте, що ти от ти там. Заработав на нас. Заработав. Да. Я ж кажу, а я що, я, я що, я з долара виставив ці конверти. Ну, я рахую, що це не рыночна була ціна, чесно кажучи. Це як благодійний білет, ти виграв, ну. Вибачте, 20 тисяч доларів, благодійний квіток, я дуже дуже рахую, непогано. І при тому була ще тенденція 3-4 місяці, я ще таку ж суму десь не біжав. Ну, вже це не було, там 500-700. Зараз, наприклад, це гашення коштує навіть на eBay 100 доларів. Ви з собою сьогодні взяли е подарунок для так. підписників нашого каналу. Так. Можемо його також показати. Це ті самі марки, за якими вишуковували да, хочу... ті самі черги, да. э, русський корабель Ідії. Э, я пропоную э, розіграти серед усіх тих, хто залишить коментар до цього випуску. Залиште будь-який коментар, можете написати, що сподобалось, що не сподобалось. Можете поставити питання пану Андрію, Мо Він обов'язково прийде в коментарі на Ютубі та Так, да, Я прийняв як подарунок. Щоб... І ми серед я зараз скажу мову, да, ми... Да, да. ми серед усіх. Тих, хто залишить коментарі, розіграємо о, ці марки. Можете залишати коментар, кого б ви ще хотіли побачити в наших наступних випусках, яку тему ви хотіли, щоб ми розкрили. Я думаю, що цей подарунок буде приємним для будь-кого на теренах нашої коханої країни. Так, це да, дуже бажана марка, тому що я ж У мене були знайомі, які відстояли в той сумасшедших чергах по три-чотири дні і, і, на жаль, не тому Я рахую, що дуже цінний ні пишіть Це як відбиток коментарі. епохи. Його, його, його важливо мати. Давай... Відбиток епохи? Та. Відбиток епохи, я, я ви, ви відчуваю. Ви відчуваєте вже пане Андрію. Да, я да, я да. от про нього давайте е, показувати його. Вибачте, друзі, що я отак озвучую, що ми там в якому е, за яким порядком показуємо. Ми вирішили, що нам буде зручніше, отак під час розмови з паном Андрієм, вам демонструвати те, що він приніс саме для вас. Відбиток епохи перед нами. Що, е, на що тут звертати увагу? Тут перед нами зараз представлено Перші марки, які з'явились у світі. Всім відомо, що це країна Англія. На сьогоднішній день це єдина країна, яка не печатає свою назву на поштових марках. Це із того, що вони бретателі першої марки. От це чорний пені. Опять же, це неутворення. Багато є заблуждень, там е, така думка, що чорний пені це чуть ли не мільйони коштує. Е, я вам скажу так, в цей період часу вона випускалась два роки 1840 -41, 1840 41 Випустили її 2 мільйона тираж. Притому на руках у колекціонерів залишилося, е, це не мої оценки, это оценки експертів. Десь 200 тисяч пенсії є в колекціях. Тобто, на якщо брати розміри зі мною кулі, то це якби как бы, не багато. Ну на сьогодні, наприклад, ви можете придбати і на зарубіжних аукціонах, як, наприклад, eBay, 50 долларов, на как бы, на Violet на Нью-Аукціоне, где я використовую, я даже їх перепродавав. То есть они заканчиваються. Даже если ти з гривні пустиш цю марку, она закінчується в районі 100 доларів. То есть на, на сьогоднішній курс це 4000. Поэтому я рахую, что Намного интересней, когда вот марка находится кстати к своему утворению. Вернемся, вот я достану альбомчик. Где уже представлены эти марки на конвертах? Угу. Это у нас называется сильная речь. Так. Де ми можемо прослідкувати історію, де голосилась, кому відправлялася. Тобто є дуже там невідомі лічності можуть попадатися речі. Ну, зрозуміє, що чим рідше і відома людина, тим дорожче вона коштує. От зараз от ви бачите просто чорний пені, да? а от пішли страниці, де я рахую, що в Україні. Була навіть всім, наприклад, відомий факт, а може кому і не відомий, що поштова марка з'явилася в царской Росії в 1858 році. Угу. Но з 1853 почалася Кримська війна. І от у мене на конвертах, я рахую, що це ну, не можна сказати, що це перша марка України, але використання поштових марок відбувалося на території, от бачите, это сам Англії в Крим відправлено. Я можу дістати. Так, да, звісно. Я вам покажу. Так, щоб ми розгладили. Так, да, розгляділи, потому що тут друг є виписки. Тобто, бачите, тут є штемпіля, откуда ж відправлено. А от пішли далі конверти, которые вже з самого Криму, Севастополя, відправлені. В Англию. Печатка британської армії. Ага. От 50, 1855 рік, 27 марта, пост офіс Бритіш армії. Вот видите? Ось вот, такі вот у мене є теж речі. Вот такі речі коштують. Ну, на українських аукціонах я взагалі такі речі не бачив ніколи. ну за кордоном мені стоять там в районі. 300 фунтів і вище. Крымская теж Кримська війна. Ну, колись я мав хорошу роботу, мог себе до речі, дозволити. Ну, а далі пішли такі більш рядові, відправлене, тут у чисто Англія. Яка з ваших марок, можливо, які присутні тут, в нашій студії, можливо, ті, що залишились у вас вдома, розповідає, можливо, найемоційнішу чи найнеочікуванішу історію? Ну, я вже напевно сказав про русський корабль. Для мене це найочікуваніша була історія, тому що ніхто навіть ну, і близько не мог такого предположити, що что... я маю на увазі, яку вона історію розкрила. Тут про русський корабль вона вийшла у, звісно, це історична. Ага. історична, і для вас з точки зору продажу. Можливо, те... М -м... ту тему, яку ви дослідили через Марку, про яку ви не знали. Ну, от тема, от я ж кажу, що от, коли от, ти робиш от, поштові естафети, на як Коневець Олександр робив, оце от от, мені кажется, що дуже такий. Ви робите цільну річ. Розумієте, чому я от, розкажу, чому я. от ви колекціонери дуже багато чому я фанатію просто від конвертів? От я, навіть на eBay, у мене є рейтинг 10 тисяч продаж у мене на eBay. Да? Тобто я розумію, що я відправив 10 тисяч конвертів в основному я оформляю їх дуже так. красиво в такому сенсі. В основному мої конверти попали в колекцію, тобто де моє ім'я знаходиться. Тобто, ви розумієте, от кожна людина, наприклад, хоче залишити слід в історії, як кажуть. Тобто, я знаю, що там через 100 років, коли мене не буде, там може і світу не буде, але якщо світ буде існувати, то десь в колекції буде лежати мої конверти, які можуть прочитати. А да, цей конверт зраз був... шанси а... на існування світу трішки менше, от в той момент, коли ми з вами говоримо. Ну да, да, Власне, сьогоднішньо, а якщо б треба було створити марку, яка б описувала ваше життя або вашу колекцію, як би вона виглядала? А у меня була власна марка. Я, коли був в 2014 році в Хонке у Януковича, я якраз раз в кабінеті, де у мене державні два флага, де він за столом давав прес-конференцію, я собі зробив таку марку. У мене вона в іконці, сказать. сказати. это фото, ми обов'язково покажемо. Ну, она така дрібна, я не знаю. Спробуємо цю фотографію ему разгладить. Тоді, тоді телефони були такі, знаєте, допотопні. А ну на маркі такої почтової мініатюрки, вона така файна смотрится. Давайте покажемо ще один з ваших альбомів. А, давайте Я про... Думаю про Україну. Давайте Цікаво. про Україну, а потім про листівки з Гулагу. Давайте в такому, в такому порядку. Добре. Так, це я зараз уберу. Чому, так. чому прошу їх показати, щоб ми е, от, про, про той подих історії, про який ми про плин часу, який розкриває філателія, щоб ми його детальніше розкрили на прикладі саме цього альбому? Ну, дивіться, я ж я, вже созрівший е, філателіст, е, ти розумієш, от, наприклад, та ж українська марка, е, тобто російські марки з надпічатками Трезуба, які існували там період часу тисячу. 18-20 рік то э, їх можна придбати від 10 гривен. Да. Ага. А от уже конверты, прошедші це э, он в середньому коштує ну, на сьогоднішній день, трохи просівши із за інфляції э, ціна в доларах була до війни 50 доларів Ну зараз можна десь придбати там 1200, то есть при сьогоднішньому курсі десь то Тобто в доларах трохи просела ціна из-за із війни, із-за військового стану. Поэтому ну, все одно цікавіше, ніж 10 гривень ти просто получиш за Марку. Тобто ви бачите, і вот, листівки, які від вот, Київ відправлений. Є вот, дуже цікаво, що вот, Мелітополь на сьогоднішній день окупований. Бачите, вот, відправлено з Трузубом, листівка, вам покажу В Уфу. Який це рік? Цей рік... вот, а кстати, Одесса тут, ну, правда, видите, квертормашка так. такая, это брак в Листивке, но это 18-й рік, по-моему, а, 19-й. Що, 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 що там написано в Листівці? Ну, пишуть. Іноді Именно вас... такий почерк, може не управлять. Ты же вам, вам запитал. Наприк... Наприклад, вот Маріупольська відправлена, тоже, видите, з шагами. І тут хтось тоді вот такой а ми багато, ми багато говоримо. Коли освободителі главным да. образом евреев, думали, що русскую землю, то вони забули. Замутить засидители... русську землю? Да, замутить. Ага. <замутить> Поэтому... а, давайте покажемо а, шаги. Ми багато говоримо з там, нашим нумізматичним гостем в окремій, окремій рубриці про якраз шаги, то можемо показати, як вони виглядали на старій Листівці. На Старій Листівці, вот вони погашені, і Гашені інтересно Маріуполь. Отправляно в, в да, з Пітроград тоді вже заказним листом, Таке файне. Де файна ви шукаєте, окрім eBay, марки для своєї колекції? На барахолках буває. Буває на барахолках, ну скажу так: со свого досвіду, ходжу я, дай Бог, скільки. Ну, наприклад, скільки, напевно, веду свій канал. Кстати, канал починав спонтанно. Це був протест. Перше відео. Це протест було, коли Смілянський об'явив за продаж поштампу на Крещатику. Це було якесь для мене божевілля. Я на емоціях випустив відео і якось заразився цим і почав вести канал в основному про барахолку і про філателію. Називається Ютуб Мой день». Найбільш неочікувана знахідка на барахолці. Попадалися різні речі, не тільки на барахолці. розумієте, Коли ти ходиш по барахолці, ну, ти увагу звертаєш не тільки на марки. На людей звертаєш на людей увагу. Дуже, у, на, на барахолці от, дуже да, багато да, людей, які да, да. ну, просто виділяються. Там є Сатун, ходи, який має довгу косу, ага. вона плендається десь по полу. Навіть така брудна, ну, вона така достатньопримічательність каже, що людина не стриглась 35 років. Це на Петрівці? На Петрівці, да, так, виходить. Да, Мені обзивають Леніном, тому що мене пам'ятник Леніна Ну Трохи так, так. Да, підписники. Трохи маю, не так багато, але 10 тисяч маю. Що для вас на Бараховці важливіше: інтуїція чи знання? Знання. Знання, бо, от ви казали про випадки, ну, окремо, наприклад, про листівки. Це э, не ця листівка, хоча це час до революціону, коли з 1905-го перша революція произошла в Російській імперії до 17-го. І я одного разу. Ну, опять же, це не випадкова бабушка, щоб розуміли, що там бабушка винесла десь. Це може бути. Быть... Ну, дуже. В основному бабушки приносять, але вони приносять вже. Тим, переп... кому, тим, кого знають. Ті, які там стоять постійно так. і просто скуповують. Так, да, вони купують за копійки. І навіть ті, які перепродають, вони не всі можуть бути спеціалісти. От останнє моє придбання було на Букіністичському ринку, це прямо на Петрівці біля антикварного так. ринку. Там, де заходиш, може хтось був на букіністі, там просто така гора. Книг лежить, навіть не розумієш, там тон 12 Бу, бачили це? Звісно, був. Так, да, бачили це. Я, я скільки задавав цим людям питання, що це таке, і як ви можете здостати тут до книги, я відповіді ніколи не чую. Так от у цих людей я підійшов і спитав за це саме. Були е, архітектурні е, е, листівки до періоду до, ну, царської Росії. І он їх оцінював з марками, тому що розумієте, є філатекартисти, которые просто збирають листівки. А є філателісти, вони також. Я кажу, як мені філателісти, для мене більш цінна листівка, коли я вже марку має, де має історію, хто його підтримав, а не просто з нього там пилинки здували, як Сей, наприклад. Поэтому от я от, на барахолці придбав. Даже под... Я читав, що це подпольне було видавництво таких листівок, це ще багатий mm -hmm. тираж мають. А це взагалі така цінна була. І людина, їх оптом не порахувала, там 100 з чим-то листівок по 12 гривень типа, забирай. Я порахував, що там просто две листівки коштують більше, ніж всю суму, яку я должен за 100 заплатити, поэтому я навіть не торгувався, заплатив і пішов. Який з альбомів, які ви сьогодні принесли? Їх там більше восьми, ви хочете, щоб обов'язково побачили наші глядачі? Що я, яка з частин вашої колекції тепла вашому серцю? Ну, дивіться, я не знаю, як у нумізматів, наприклад, є е, теми е, розвивати в нумізматиці. Тому що є, наприклад, я кажу теми. От, е, НКВД, коли був Гулаг, хто може знає. Я зараз кажу не про фактаж, я кажу саме про ваше. Ну, Ми ж е, е, з вами тим і відрізняємось від чата GPT, що ми все ж таки емоційні створіння. Та? І певен, що один з цих альбомів, представлених там, ми до Гулагу ще дійдемо. Я пам'ятаю, що про нього говорив. Він вам так чи інакше, окрім першого, бо перший це ваша пам'ять, ми з нього відкривали і розпочинали. Він вам відгукується всередині, сподіваюся, звісно, більше, ніж інші. Саме тому я зараз сюди не з точки зору фактажу, щоб ви розкрили, то, як збирали, а з точки зору вашої, ну, скажімо. Такої, Дивіться, я свого часу викупив опять же, на сайті Є e архів був в Греції. Це денежні пожертвування. Я робив подарунок при інаугурації Зеленського. Пано таке зробив, де було 5 конвертів. Ага. Они були відправлені з території України. Ну в той час це була Російська імперія. І вони були відправлені через Одесу. Що ж найголовніше, тому що, наприклад, на той час існували поштові правила, що за кордон денежні відправлення повинні були. Ну, люди тоді не було цих онлайн-переводів. Uh -huh. да? Люди uh -huh. просто елементарно uh -huh. ложили туди гроші, так. і був э, такий віддільний, скажімо так, від поштових услуг, як денежне відправлення. Дині, ага. Тут ще написано: Денежне, тут вказували суму, хто відправник. Ну то є, все, тільки то, в бумагі. Так. І тоді йшло це відправлення через Одесу, от є е, Штемпель Одеси, так, 1878 І от дивіться, скільки людей, що на самий, для мене це ці цінна річ, що тут дуже багато відправлень з дуже маленьких міст, які взагалі не існують, які там, ну, от, наприклад, ну Ахтирська це ще великі, ну там я ж, є такі села, де Ну, просто взагалі нас немає. Штемпелей, ні відкриток не знайдеш, нічого. Тобто в марках. Вроді тут і марок нема, розумієте? ну... Як ви, це Як ви це збирали? Ну, это все я через интернет купував. Я, я маю на увазі на eBay. Ви відшуковували, відслідковували окремих вас же є продавці, Чи це була ну, Да, это один, система? Это, это один продавец. Это один продавець з Греції, Вот вони вот, були колись передані в на Святую гору Афон. Я, кстати, їздив туди на машині, дуже таке приємне місце. благоугодне, Благоугодно, да, дуже таке там. Береш таке сили. І навіть там треба заздалегідь замовити, щоб попасти на нього. Ну там я пройшов так, до кінця, там була дирка в заборі. Я переліз, все-таки я трохи там походив по землі. Хоча там чисто катер возять монастирям, в самих угу. монастирях я там не був. На жаль, може. Скільки коштує такий альбом? Альбом ну, як сказати... На, зараз на ринку. Ну, зараз в районі тисячу гривень за лист можеш отримати. Uh -huh. Я навіть не знаю. У мене а тут укут, листів? Ну, у мене, крім цього, є ще два таких Ага. Ну я в своєму тобто, часу можете, ви, ви вже мав можете, хорошу ви, роботу. Ви вже можете мог... не мати хорошу роботу. Ну, Дивіться, я вам скажу так. Я, е, поч... Коли починав займатися колекціонуванням, я розумів, що я на українську пенсію не проживу. І щось треба мати. Інве... Закр... Інвест портфель. Так, да, інвестпортфель. І все приобретення я робив із того, що мені, як активної людини чимось треба займатися. На пенсії, і я почав збирати і на, ті, на той час вкладати гроші в філателію. Ну, ви пенсіонер моя повага. У мене, ж бажу, 15 шкафів філпродукції. Ну, всяке. Ну, в основному це, це конверти. І, ну, дуже багато укрпоштовських, сучасних, понятно, не таких дорогих. Ну... Через 50 років вони все одно будуть коштуватися ще дорожче. Якщо про сучасність сьогоденні марки, які випускаються в Україні, зокрема. Чи є таке відчуття, що не вистачає магії, чи не так вкладаються, як це було раніше? Ну, знаєте, оце раніше було лучше. Е, От от ви хорошу тему підняли. Дуже болюча для нас, філателістів, тому що е, зараз, от, мабуть, ви слышали таке керенки, да? Так. А от на, на сучасній українській марці їх смілянки називають. Е, тому що розумієте, до повномасштабного вторгнення. Укрпошта мала план випуску поштових марок. Есть, як... Я як філателіст, я знав, що Укрпошта випустить хтої даті, й даті. Тобто я здалегі зготувався. Зараз, щоб ви розуміли, такого поняття взагалі нема. Тобто людина печатає, ну я маю на увазі, Укрпошта печатає мільйони тиражі, які вже немає того попиту. Той ажіотаж з шурумським кораблем пройшов так. і повинен якось реагувати. Ну, Руководство Укрпошти на сьогоднішній день це не передбачає, на превеликий жаль. Для мене, як для філателіста, Дуже це печально наблюдати а з чим це пов'язано? Тобто ми, коли говоримо з нумізматами, вони також кажуть, що є план Нацбанку, ми очікуємо, які виявили. Бачите, у них є. А, а зараз у нас випуски спонтанні. Філателісти всі узнають з анонсів в Фейсбуці, де, ну, правда, Смілянський вев не тільки свій Фейсбук, він зараз всю Укрпошту присадив на Фейсбук, тому раніше він вев это, ага. а при цьому ажіотажі на мархі Укрпошта теж включилась в ці всі месенджери. Поэтому зараз ми тільки знаємо за за цей за два, що вийде марка. а якщо ти не подивився в Фейсбуці, або ти не, не такий освідомлений в інтернеті. Ну ти пропускаєш цей ви через це змінилась цінність того, що випускають, чи випускають неякісні марки? Хочу детальніше зрозуміти. О, про неякість. у нас ми всі привикли попросити. І що таке неякісна марка зараз? Щоб От я б, якщо це... знав, що буде таке питання, я обов'язково взяв би українські багті марки на ліпкі. Которія випустили кстати, до Дня Незалежності. Це лише підтверджує те, що ми з вами То есть, ти від, відходимо від тих питань, які я вам відправляю. Від, від, питаюся відокремлити від так. листа, а вона просто ніякосно так прорізана, по стороні прорізала до кінця, що вона так. просто рветься. Ну, ну, це за... І ти хочеш за цю марку, у нього ж тарифи виросли дуже великі стали на Укрпошті. тому я не розумію, Якщо ти хочеш з людей отримати гроші, то ти якось по людськи відносись. Тобто зараз ставлення, мені здається, дуже погане. Я не можу бути об'єктивним. Хоча, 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 в цілому, прирост філателіста все-таки все одно все пройзайшов. За рахунок есть. чого? За рахунок марки руський корабель. Ну, да, дуже, багато, дуже багато знайомих, які е, колись в дитинстві збирали, ані щось у їх пробігла розуміти. Ага, тобто ага. Дуже багато. Тобто, Ну, коли тема стала трендовою знову, коли треба мати марку вдома. Е, ну, стала скажімо престижна. так, я по, по тих людям, які приходять на спецпогашення, можу сказати, що до цього цих людей я не бачив. Тобто десь -то 80% людей це розбил дуже колосальний. Навіть по Facebook е, групі е, Київське товариство філателістів зараз більше 1500 а було... На початок війни там щось 300 чи 400. А за інерцію додаються зараз? Чи вже цей зріст, ну, не став Я, динаміка? напевно, думав, що зараз вже стабілізувався. Ага. Такої вже там що сильно там опа загорився, такого нема. Хто хотів, тот вже загорівся ми з вами згадували листівки, з, які відправляли з Гулагу. Давайте їх покажемо. Так, у мене є жильо. Опять же, визвращатися тем, Так, ми, ми, мене, та, мене... ми намагаємося охопити за ці там 40 хвилин розмови. Навіть там не 30%, відсотків. Я знову це повторюю, того, що ви тільки принесли сюди, не тільки я маєте, принесло. але я вважаю, знаєте, як зазвичай говорю гостям, з якими мені приємно спілкуватись, які ну різносторонні і мають такі багаті колекції. Я кажу, що це привід зустрітися знову. Тому е, давайте покажемо є питання. Задавайте в коментарях. Ми ж задали тенденцію, що якщо глядачам сподобається формат, я є ще дуже чим вас здивувати. Це я так взяв так. Що под руку перше попалося. На, на стартову на бесіду, на розігрів, скажімо так. Да, на розігрів. Е, чим е, особливий цей альбом, який ви зараз відкрили? Е, дивіться, цей опять же, архів я колись викупив е, ну, в 2011 певному році. Ну, на початок моєї філателії, коли я вже я почав купувати не тільки речі за гривню, а більш до, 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 дорогі речі, то я от придбав е, архів. Це в основному е, письма про гулаг, е, які були відправлені від е, заключених на ім'я Сталіна. От бачите, Кремль, і Іосі Вересовичу, Сталіну. То есть. Ну, зрозуміло, що не Сталін там лічно дивився, але все одно е, конверти сліди прошивки є, сліди, угу. Бачите, Малянковський, Ворошилов. Що писали? Давайте, давайте одну з листівок зачитаємо. От що люди з Гулагу Тут, писали товаришу Сталіну? На що вони сподівалися? є листівки, але я якраз це взяв альбом, це чисто конверти, вони пусті. пусты. Ага. Тобто самі пісні листівок... -то в, в архівах ага. немає. Основном... А вам зустрічались такі листи, щоб згадати, У що мене, там було написано? Я правда, перших... чесно кажучи, от я думав, що. Буду займатися продажами на пенсії. Ну, на жаль, такі часи складні, що почав продавати раніше речі. І, і така от була у мене Телеграма. Я її придбав колись теж в інтернеті. Ну, Придбав її, як я ще зараз пам'ятаю. Я віддав за нього 60 чи 70 доларів на курс, тоді в Росії її придбав. А продав купил київлянин, старт був теж з 1 гривні и закінчилось десь 350 долларов. Це була е, благодарна правительственная телеграма. Від Сталіна ага. танковому заводу в Ростовской області, где он обещал преміальні, що то на то на те часи рублями щось 15 млн рублей за выполнення ага. плану перед государством. Ну, это Другої второй мировой Угу. И за скільки продав тоді? Ну, на пересчеті тоді було десь до 350 доларів. Угу. Да, то есть э, речь вкладываете, скажем так, в, э, цельные вещи, да, даже намного высшее, чем вкладывать в звичайную марку. Почему я вот, э, вот все філателісти, филателисты в основном уже. Хотя вот расскажу, что на выставке, если вы хотите участвовать в почтовых выставках, э, как профессиональный коллекционер повинен присутствовать, даже если вы избираете конверты, по правилам повинна бути представлена марка окремо, то есть стенд должен оформить как положено, то есть марки все равно повинні бути в колекції. Даже если ты не собираешь, если ты хочешь ага, участвовать на выставках, ага. ты без марок тебя просто или баллы ты посудишь, не, могут тебя взять и ты там подивится, но каких-то там наград ты не выиграешь, то есть ты, скажу, ты не профессионал. Пане Андрея, на завершення Три е, правила для початкового філателіста і три заповіді професіонального філателіста. Ну, для початку, я думаю, ви повинні з темою, якою ви хочете збирати. Раз. Це, це раз, так. Да. Потім ви, як е, багато питають там, умови зберігання, які повинні бути. Тому що, наприклад, е, Марки повинні стояти отак, так. Да? А у мене мама всю життя, мама колись збирала марки, я не збирав, я в дитинстві збирав нумізматику. То мами хранилися в альбомі так, і просто із за влажності і, і всього остання. Дуже дивиться за влажність. Бумага боїться грибка. Тобто Це дійсно має бути приміщення, відповідає там, по сухості, там, і все Тобто, якщо у вас якась волога з'явиться, особливо стара бумага, яка дуже чутлива к цим речам, то у вас будуть проблеми з бумагою. У мене були проблеми, коли я прорвала воду, у мене в квартирі, і було води на 5 см, і потім я мав по деяким маркам. вони просто из-за вологості, парбу посліпались, і Ну, дуже печально, коли там смотриш у тебе на тисяч, на 80... тисяч багато. Да, багато. Просто ти нічого з ними не можеш зробити. Вони просто і грибок пішли. І, це... і Це буквально я живу. От у мене було трабл такої. Друге правило вологість. Перша тема, вологість і третя. Це початків сюди? Да? Так, так. Ну, що б я їм ще порадив? Ну, мати не тільки інтернет, але ще щоб вони ходили на ту же барахолку, тому що на барахолці всегда цікаво, щось знайти. Щоб знайомились з людьми. Ну, в мармі, що живе в общество, ну набагато ліше, особливо коли ми відчували при ковіду. Да, ковіду. Я думаю, що живе спілкування завжди важливе. Добре, тоді давайте коротенько, тезово, три правила професійного філателіста професійного, ну, скажімо так, до уровня каневця мені ще далеко, ну, по крайней мере, професійного. Я, як колекціонер, ну, для мене одна тема розкрити тяжко. Я, наприклад, якщо збираю, то у мене все по темам лежить. Тобто це повинно бути. Собраний не просто там в кучу зложені, а вони будуть, періоди, якісь повинні бути часу. Тобто, ну Щоб все лежало, як, як кажуть, по, по полочкам. Я от таке люблю. Тобто, ти... Систематизація колекції. У мене да, нещодавно система... була дівчина, яка а, купує. Тисячі книг і читає на електронці тисячі книг, і вона саме з цього почала. Саша Амброс. Вона з цього почала, сказала, я не можу, не, ти, себе, ти... На... Я не можу себе називати колекціонером. Тому що я не систематизувала це все те, що в мене є. І ми, до речі, зараз. Да, ти бачиш, що я фінанси дозволяють, ти покупаєш, покупаєш, і ти одного разу розумієш, що у тебе дійсно засипаєшся, ти в якого то По -по у тебе вже це як на автоматі. Поэтому... Це треба процес контролювати. Друге. Це 100%. 100%. Друге правило. Тому що це саме. Друга, заповідь, верніше. За, Дру. Заповідь. Да. <х three> ну, я рахую що, наприклад, знаєте, от правило для себе от відповідно eh, багато людей, коли звертається, щоб я розглядав цінову політику. Да? Я, як людина порядна я не можу там. Если мне цену не назвали, то я не пытаюсь людину обідити чим-то, наприклад, занижувати ціну, хоча на ринку таких дуже багато людей, які просто, ну, от хотят выдурити, користуються, тебя. та, не Да, не знаю. Да, та не ослічається. Я я я, я, я можеть не дам потолок, ну я да. ніколи не обижу людину. Вот это, мне кажется, дуже важливо правило, щоб тебе люди восприймнімали тебе. І это дуже позитивно. І на твою ауру. Ви вірите в це? Вірите, що, ви вірите, вий. що якщо забереш в когось, то воно тебе я, все одно повернеться своїм мінусом. Я, мінісом, вірю, я кожну неділю ходжу на службу до церкви. Звісно, <гум> я все вірю. Ну сто відсотків. Я, я я так не, не роблю ніколи. Я рад, я, так... я радий це чути, ви знаєте, зазвичай від досвідчених колекціонерів все ми це і чуєш. Не, ну, у меня ж як... про, про, Вот я сл слышал на барахолке одну такую как один выдурил у бабки, там, Орден Ленина, там чуть ли не за бессенок. Я не разумію. Я, честно, даже не розумію таких людей. Ну, це... ну, ну Не дай потолок, ну дай там полцены. Цеграбеж, це те, це, це, ну, це це це, да. що раніше назвали воровством. Да, так, да? вы кажете, ты в... ты, кажете... по, по сути, свои вкрав у людини, тому що вона. Так, не людина не, не розбирається. Да. Я, я, я не осуждаю того перекупа, который выдурил у бабки за два, уже мне продал за 20 гривен, хотя те листики да. коштували по 200 гривень. Да. Да. Я уже его не. Ну, я, ну, это, я вижу, что он перекуп. Мне его не жалко в этом да. плане. Что я у него купил, он мог мне сказать да. по 50, я б тоже по 50. Але купил. бабуля точно не перекупай. Мы все и все всі це розуміли. Всі, да, да. всі, це обидві сторони да. е, угоды. И третя, третя заповедь. Ну, залишався вірною колекцією. Я, я думаю, що треба, якщо ти почав. Тому що багато людей з возрастом особливо, Я от серед філателістів чую, ну а що буде після смерті, що буде там, що з моїх колекцією, Ну, ти рахуй, ну, при житті це вирішує питання. Тому що. Потім ну, после смерті, що ти зробиш? Тобто, да? якщо твої родственники не зацікавлені в твоїй колекції, вони продадуть її в випадку, да. А может вообще пропасть? Вот я чувствую этот самый від людей, которые приносять вещи з, з смитника не дуже багато. Тому треба якось, якщо э, ти, наприклад, у мене є мрія поштового музею, я її до війни дуже досконаловав. Я навіть на барахолці не так торгувала, як у мене був павільйон я знімав чисто для того, щоб люди приходили. У мене там поштова скринька, є царська. Я її в інтернеті не бачив. Один раз э, був э, в Білорусі, це э, э, копана, кстати, річ. Знайшли поштову скриньку царську, так. Її нігде в Україні я навіть в музеях не бачив. Я їздив в Нежин, де поштова станція, є. я кстати теж туди подарил З... Нежина відправлена на поштову, я теж зробив панно зробив. Я люблю таке робити. Тому Це що... як продовження вже вашої колекції, наступний етап. Вот те, що ви кажете, музей не, ну, любой, чи любой колекціонер... будь -який не в будь-який зробить? Да, вот ведомые люди, например, трепильская культура, вот они там богатые, да, там кто-то из правительства, я не помню, кто лично, но вот свои горшки выставил Трипильский музей. Ну, а что толку, что твоя коллекция лежит дома, и если у тебя действительно ну, есть речи, которые действительно ценные, ну, их хочется показать людям. Тому дуже дякую, що ви мене пригласили. Андрій, я вам хочу подякувати. Даже, за, що те, я за те, що а ви показали показав частично свою колекцію, тому що я філателія це дуже багатогранна така. Багатогранний річ. великий да. світ, який ви нам сьогодні. Нам привідкрили туди трішки двері. Я вам за це дуже дякую. Нагадую, що ви можете отримати марки, ту саму найвідомішу українську марку за всю історію існування нашої країни. За те, що залишите коментар до цього відео з питанням, можливо, до мого гостя, можливо, з побажанням, можливо, з пропозицією наступного гостя. І ми згадували Сашу Амброс. Ми минулого разу це минуло гостя мого подкасту комунікаційниця, волонтерка і людина. Яка себе не хоче називати колекціонером книг, ми розігрували книгу Івана Смолія за донат в 50 гривень на. А... До речі, про, про так. І... Всіх продаж я теж донатив гроші. Тобто, я пожартував. Я, я, я коли почув, дивіться, це я тому це... вас не, спраш... не питав про 21 тисячу доларів, що ви з нею зробили. Я... Да. Я, я відчуваю, що ви точно не залишили все собі. Так ось, книга Івана Смолія. Дівчина з Вінниці з печаткою спочатку з доктора Олекса Вінтонюка Вінтоняка. Саша каже, що хто отримає цю книгу, буде в одному ротостисканні від Степана Пандери. І в мене є переможець. Загалом задонатили. 8575 гривень. Треба було від 50 гривень на банку Саші закидати на її благодійний фонд. А переможцем став зараз вам скажу переможцем став пан Олексій Тараненко. Саша каже, що це людина, яка з її твітерян, як то кажуть, але певно, що. Олексій, і подкаст наш також подивився. Тож, Олексію, книга дістанеться тобі. Ми... Я теж обов'язково подивлюся. Подивіться, послухайте. Саша, Саша розповідає ну, цікаві, цікаві речі. І ви нам сьогодні розповідали цікаві речі. Ми з вами е, вже майже домовились про наступні зустрічі. Все залежить тепер від вас. Підписуйтесь, дивіться, колекціонуйте. Е, побачимось. Па-па.